На цьому відео троє осіб заходять на закритий тренінг для журналістів. Спершу шукають організаторів. Хто організатор? Ти організатор чи директор? Далі обливають присутніх рідиною та посипають пір'я. З цього сміття тут не має бути. Хлопці, обливати цього пір'я, що тут не було. Тренінг з питань сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності влаштували Запорізький фонд «Гендер-Зет» та Вінницька агенція журналістських розслідувань, розповідає співорганізаторка Тіна Сопко. Проводили захід у готелі «Поділля». В анонсі заходу не було розголошене місце проведення, однак всім, кого було відібрано до тренінгу, було надіслано запрошення із конкретним місцем. Організатори викликали поліцію, учасники дали свідчення. Олексій Зотов – лектор, якого невідомі облили олією та обсипали пір'ям. В цілях цього тренінгу було повисити рівень компетенції журналістів в плані освіщення інформації на тему сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Відповідальність за зірваний тренінг на себе взяла націоналістична організація «Едельвейс». На своїй сторінці вони розмістили відео та опис події, потім допис видалили. З Романом Костишиним, який є головою організації, зустрічаємося на Майдані Небесної Сотні. Каже, вони виступають за традиційні сімейні цінності. Пропаганда ЛГБТ, вона йде з Європи за допомогою грантів, вони сидять на цих грантах, створюють ці конференції. Звідки вони гроші беруть на ці конференції? Це якраз таки все звідти йде. І ці цінності нам є чужими. Про тренінг представники організації дізналися соцмереж, додає Костишин, і цитує кілька тем занять. Стадії прийняття своєї гомосексуальної орієнтації, ідентичності. В лапках вправи за і проти камін-ауту. Ну це вже звучить абсурд. Тобто вони хочуть, щоб люди призналися, що вони гомосексуальні і пропагували, не боялися цього. У поліції відкрили кримінальні провадження за двома статтями, каже речниця Нацполіції області Анна Олійник. Це попередня правова кваліфікація, оскільки маємо провести ряд слідчих дій, і в принципі, в ході слідства може в подальшому вона бути змінена. Перше – це перешкодження законній журналістській діяльності. Друге – це хуліганські дії групи осіб. Через побоювання за безпеку учасників дводенний тренінг для журналістів організатори скасували. Сопко каже, їхня організація провела більше сотні подібних занять. І це перший тренінг, який було зірвано. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.